Ми разом з президентом, з міністром внутрішніх справ свою роботу зробимо. Наша робота – це забезпечити заробітну платню, це забезпечити машинами, технікою, соціальними гарантіями. Ваша робота – це не просто змінити назву з міліції на поліцію, а змінити в першу чергу відношення до українців. І зробити так, щоб кожен громадянин країни пишався новою українською поліцією. І ви це зробите, ми переконані. Ви пройшли курс тренування. Поки що вас тільки 2000, але це вже 2000. І далі від міста до міста. Ми будемо рухатись, щоб нова українська поліція дійшла до кожного містечка, до кожного села. Щоб кожна людина в країні відчула, я під захистом української поліції. І для того, щоб це все було створено, було дуже багато зроблено персонально міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Але Арсену допомагали неймовірно талановиті, красиві, розумні. Дві жінки, українки, перший заступник міністра Екас Гуладзе і Хатія. І Арсен Борисович, ну, разом з прем'єр-міністром і президентом країни, прийняли рішення особливу українську форму подарувати Еці і Хатії. Українська вишиванка, де написано, що Ека – це берегиня української поліції, а Хатія – це натхнення української поліції.